27 липня на Смілянському міському пляжі відпочинок проходив у звичному ритмі. Хтось купався, хтось засмагав. Людей було чимало. Адже спекотний день так і манить всіх до прохолодної води. Відпочиваючих у Тясмені було багато одночасно, розповідає керівник Смілянської пошуково-рятувальної водолазної групи Віктор Терновцов. Діти кричать, хтось бризкається, хтось стрибає. Тож швидко помітити, що щось трапилось, дуже важко. Це підтверджує і Ірина Лисенко. Хоча вона й досвідчений рятувальник, та теж, перебуваючи на відпочинку, не одразу помітила нерухоме тіло жінки у воді. Перебуваючи в відпустці, я зі своєю донькою вирішила піти на центральний пляж річки Тясмен. Ми взяли круг і, як зачасту буває, плавали по буйкам. І до мене підплила жіночка і каже, я десь втратила з поля зору свою подругу. Подивіться, будь ласка, може ви побачите, бо, каже, в мене зір поганий, я не пойму, чи вона є на воді, чи немає. І я почала дивитися, шукати очима, може десь побачу, може багато людей було дуже, тому що це вже було начало 18-ї години, з роботи багато людей вже поприходило. І я помітила, що метрів 60 від мене знаходиться тіло людини без ознак життя, голова була опущена під воду, а руки були над водою, тому що на руки були одягнуті надувні. На рукавники. І я швиденько поплила до цієї людини, підплила, руками підняла обличчя, я подивилася, що вона не дихає, губи були синюшні, і швиденько, тримаючи голову над водою, поплила до берега. На цьому етапі у рятувальні дії Ірини побачили працівники водолазної групи. Та й донька дівчини їй допомагала. Вона пливла за мамою на надувному крузі і кликала на порятунок. Тож Віктор Терновцов вже зустрів рятівницю-спотопельницю на березі. Власне, всі подальші реанімаційні дії ми бачимо у відео з місця подій. Переворачуємо. Салфетку, дайте фотоплаток, салфетку. Тряпку, салфетку, що там угодно. Любу тряпочку дайте, бігом. Снимаю то что-то. 30 раз. Да. Сниму. Где? 31. Ложи на лицо, положи себе тряпку. 30 раз. Скоро вызываем, 103. Я вызвал. Да. О, пусть отдыхает. Тихо. Сердце. Я не знаю, тут дети не думают, как-то. Все, пусть бери. Тихо. Дорогой, ти знаєш, ти коли це робив? Тихо, Віка, ну психуй, давай роби. Віктор Терновцов рятує життя людей на воді в силу своєї професії. Тож всі дії вже відточені до автоматизму. Ірина теж вивчала надання першої допомоги при утопленні. Це дозволило не розгубитись і чітко давати завдання людям, що були поруч. Навички на роботі вам допомогли саме не розгубитися от в такій ситуації? Так, бо досвід уже чималий, і я вже це робила. І цікавлюсь цим, і в нас є медична підготовка на роботі, нам і розповідають, і показують. Тобто, вам вдалося організувати людей так навколо, кому дати завдання всім одразу? Якось так воно швидко все відбулося, що я помітила, і я швиденько підплила. Фактично, у врятованої 27 липня стане відтепер другим днем народження. Жінці пощастило, що були небайдужі професійні люди поруч. Вже відпрацьований у вас, я так розумію, до механіки? Вже не перший раз такі случаї в нас. Тобто ви вже, наскільки я знаю, ви вже сьоме життя рятуєте? Це сьомий случай в мене. Заходи реанімації почали проводити до того моменту, як почне людина дихати. Вона задихала, потім обратно встановилось дихання. Ну що шум і рядом мішають сильно, советують, советчики. А потім вже вторично, коли вона задихала, то вже більш-менш було стабільно і все закінчилось нормально.
Після оперативних реанімаційних дій жінку передали до рук медиків швидкої допомоги. Декілька чоловіків допомогли віднести постраждалу до спецавтівки. Її було доставлено до Смілянської міської лікарні. Наразі стан хворої стабільний, запевняють лікарі. Вона з утопленням поступила, там була дихальна недостатність. Добу вона, навіть менше, побула в реанімації, зараз в задовільному стані переведена в терапевтичне відділення. Хвора має супутні захворювання, які також потребують корекції. Стан задовільний, для життя не загрозливий. Ірина Лисенко розповідає, відчуває відповідальність за врятоване життя. Тож вже сьогодні теж відвідувала постраждалу. Хочу зауважити, що сьогодні я була вже в лікарні. Жінка почуває себе добре, переведена з реанімації в терапевтичне відділення. Ми з нею розмовляли, вона вдячна. В неї якби по аналізам все добре. От скоро її випишуть додому. Її сестра дуже вдячна. А що вона розповідає про сам випадок? Що з нею трапилося? Вона не пам'ятає, тому що є невеликий напряг мозку, голови. Але я думаю, пам'ять до неї повернеться, тому що пройшло дуже мало часу і ще доби не пройшло. Тобто вона геть не пам'ятає, що вона була на воді? Вона не пам'ятає, вона каже, да. Я запитую, ви пам'ятаєте? Вона каже, ні, я не пам'ятаю, що я навіть на пляж ходила. Mm-hmm. Я думаю, згадаю, все буде добре. Ми їй побажали гарного здоров'я, щоб вона скоріше одужувала, і ми з нею будемо ще не раз плавати, зустрічатись на річці. Так. Якщо для Віктора це вже сьоме врятоване життя на воді, то для Ірини – друге. Був вже такий досвід, і на роботі нас, звичайно, цьому обучають. Тобто ви не… Не перший раз, в 2014 році на Малосмілянському кар'єрі був такий випадок, хлопець потонув, і я надавала саме я реанімаційні всі заходи, проводила, допомагала. Вже зараз, аналізуючи ситуацію, досвідчені рятувальники наголошують, що це лише зі сторони здається, що вчорашній порятунок – це щасливий випадок. Ні, це результат тренувань і наявних вмінь та знань. Люди і самі повинні берегти своє життя і вміти надавати допомогу іншим. Перше, що треба вміти плавати. У нас поголовно діти до 12 років не вміють плавати, і взрослі теж. Треба вміти плавати, і таких проблем ніколи не буде. Але ж можливо, якщо людині стало погано поряд з тобою, що потрібно діяти? Уміти правила реанімації проводити, правильно зробити. Але ж для початку треба знати, як дістати, мабуть, з води, бо в воді неможливо ж їх проводити. Ні, понятно, це проводиться тільки на берегу. Достати. Щоб достати, теж треба вміти плавати. У мене за время роботи десятки случаїв, коли тонет один і спасає одного, гибне два, три. І рекордний случай для області – тонуло два подростка, спасли одного, погибло шість. Все упирається в те, що люди поголовно не вміють плавати. Якщо чоловік добре плаває, його невозможно утопити, ви ніколи в житті не утопите. Уміти треба плавати, все. Ще хочеться зауважити, щоб люди були дуже обережні на пляжі, тому що вода ніколи не пробачає помилок. Так. І якщо треба буде, ми завжди прийдемо з Віктором Володимировичем на допомогу. І цей випадок може когось навчити, як правильно діяти в таких важких, надзвичайних ситуаціях.